Миколаєві триває соціальний проект «Наша нова школа», в рамках якого оновлюються навчальні заклади міста. Ремонт частини приміщення закінчили вже у трьох школах, але проект триватиме й надалі. Ініціатором соціального проєкту виступив депутат Миколаївської міської ради від партії «Наш край» Сергій Кантор. Стартував проєкт навесні 2016 року. Зібрались небайдужі представники шкіл, дизайнери, архітектори. Як зазначив автор проєкту, важливо не просто реконструювати та відремонтувати школу, а створити сучасні європейські умови для навчання дітлахів. Откуда деньги? Деньги – це було 100 тисяч депутатських. Вот из 200, то есть 100 тысяч ушло на спорт, 100 тысяч ушло на школу. В основном они были израсходованы на, так скажем, на старт, на начальном этапе для приобретения части аксессуаров спортивных по школам. Вот, и к каждой гривне депутатской было добавлено порядка 3,50 заводских. Итого в целом это обошлось в пределах 400-450 тысяч гривен. У пілотний проєкт увійшло декілька шкіл міста. Наприклад, Миколаївській загальноосвітній школі номер 39 оновили хол, повністю переробили вхідні двері та тамбур на сучасний, замінили вікна, відремонтували фасад. Взявши участь в проєкті, ми впевнились в тому, що ми потрібні. Ми потрібні нашій миколаївській владі, ми потрібні нашому управлінню освіти, ми потрібні нашим депутатам. І я хочу від імені всіх батьків, всіх учнів школи подякувати Кантору Сергію Анатолійовичу, який вселив в нас оцю віру, завдяки якому створено те, що ми маємо сьогодні. Сергій Кантор зазначив, що необхідно радянський ремонт, старі меблі, двері та вікна повністю змінювати. Та провів аналогію, що діти мають навчатись у сучасних умовах, адже 90% інформації про навколишній світ дітлахи сприймають візуально. Прийшовши до школи 1 вересня, я була дуже здивована, побачивши новий відремонтований хол, нові двері, нові вікна. Я була дуже здивована, мені здавалося, що я зайшла не в свою школу взагалі. Мы работаем не для Горано, а мы работаем для детей, для воспитания детей. Это самое важное, ну, мне кажется, в нашей цели, понимаете? То есть мы не работаем для какой-то аудитории, которая уже может и поздно воспитывать, а мы работаем для аудитории, которой мы можем повлиять на нее, которую мы должны средой своей воспитывать. У загальноосвітній школі номер 59 відремонтували спортивну залу для дітей молодших класів. Так і в школі номер 25 зробили капітальний ремонт спортзали, закупили необхідний інвентар. Мені подобається. Мені класно, чим було. Давно він був старий, а вже новий. Я навіть не встигла його узнати з першого разу. Головна мета проєкту – максимально удосконалити та усучаснити зовнішній вигляд навчального закладу. Як зазначив депутат Сергій Кантор, у сірих стінах не народжуються яскраві особистості. Я хочу подякувати нашому депутату Кантору Сергію Анатолійовичу, який також навчався в нашій школі. Це якась така навіть може доля, можливо, що ті, хто тут навчався, не забувають про нашу школу, що вони її пам'ятають і також, як і ми, хочуть зробити її краще. Проєкт «Наша школа» триває. За підтримку депутата Сергія Кантора продовжують робити ремонт. Інші школи також можуть долучитись. Дизайнерів та волонтерів раді будуть бачити у команді. Наступним етапом проєкту стане внесення в міську цільову програму освіта окремого розділу «Наша нова школа», що дасть можливість в тому числі із бюджету міста проводити естетизацію шкільного середовища. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.